Послання 1205. Я буду втручатися способами, які здивують світ. Четвер, 28 серпня 2014 року Божого, 20:40. Моя ніжно улюблена дочко, я знаю своїх, і вони знають мене. Вони також знають тих, які мої, так само, як вони знають і тих, які не походять від мене. Ті, які є моїми, мають лагідне серце, сповнене любові до всіх грішників, включно з моїми ворогами, і сповнене смирення, бо знають, що вони є ніщо без мене. Їхні душі є вільними від злоби, заздрості, ненависті, і через це вони страждають. Вони світять подібно маякам, а їхні душі повні Божого світла. Це те світло, на яке сатана і кожен впалий ангел націлює всякого роду спокуси. Це ті душі, яких найбільше розшукує злий дух. І в часи, які надходять, вони будуть розхитані брехнею. Деякі з них цілковито відпадуть від правди. Інші будуть дотримуватися її, але робитимуть це з великими зусиллями. В той час, як ті, які мають благодать божественної волі Бога в своїх серцях, ніколи не покинуть правди. Світ перетвориться на поле великої битви, де буде царювати замішання. І саме ці душі, які є від мене, зіткнуться з найбільшими випробуваннями. Бажанням сатани є відібрати у мене тих, які знають мене. Це ті душі, які є найближчі до мого серця, тому вони є найціннішим трофеєм. Якщо такі душі впадуть в оману, мій найлютіший ворог виставить їх на показ переді мною. Я буду висміяний через їхню зраду і буду проливати гіркі сльози жалю за цими бідними Божими дітьми. Але знайте наступне. Я буду боротися за ці душі. Я буду втручатися способами, які здивують світ, щоб могти вирвати їх з пазурів обману. І вони будуть знати, коли я буду робити це. В той день я знову запитаю їх, ви мої чи ні? Тоді вони дізнаються, що це я, і я поверну їх до мого нового царства. Ті, які залишаться сильними завдяки своїй непохитній вірі в моє святе слово, будуть вести тих, які є моїми. Завдяки цим душам, моєму залишку, моє милосердя пошириться далеко, поза межі виднокола. Зараз я взиваю до тих, які знають мене. Я бажаю, щоб ви кожен день проживали так, немов би завтра не буде. Довіряйте мені. Просіть мене про захист і про особливі ласки під час вашої подорожі до моєї нової ери миру. Я прийду вам на допомогу кожного разу і виллю на вас надзвичайні ласки. Тоді ви вже не будете нічого боятися, бо будете знати, що я йду поруч з вами. Я буду тримати вас за руку і вести до прихистку мого миру і моєї великої слави. Прийдіть до мене і не бійтеся, бо світанок мого великого дня надійде несподівано і раптово, і ви не проллєте більше жодної сльози, бо будете з'єднані з божественною волею Бога навіки. Прийміть мою любов, моє благословення і моє велике милосердя, бо якщо ви зробите це, тоді ви зможете по-справжньому стверджувати, що ви є моїми. Ваш Ісус.